Пам'яті великого тренера. В Івано-Франківську розпочався другий міжнародний боксерський турнір в честь першого віце-президента Федерації боксу України Ігоря Гайдамаки. Організатори кажуть, на змагання приїхали 170 боксерів різних вікових та вагових категорій, не тільки з України, а й з-за кордону. Це перший турнір за такою кількістю команд-учасниць з інших країн. Зокрема, приїхали представники з Казахстану, Ірландії, Азербайджану, Чехії, Литви, Польщі, Білорусі, Молдови та Румунії. Нам дуже приємно, що велика кількість європейських країн саме приїжджає до нас для отримання досвіду та підтримки нашого турніру. Чимало тренерів з інших країн привезли із собою по декілька спортсменів. Однак із Казахстану приїхав тільки один представник. Тренер боксера Нуржан Жарбуршин каже, вирішив, що цей турнір – хороша можливість перевірити свого підопічного, чи готовий він до серйозних суточок. Якраз мій вихованець перейшов у дорослу лігу. І турнір такий хороший, 14 країн і красиве місто. Я в інтернеті подивився і захотів сюди приїхати. Цей турнір для нас як розігрів перед потужним турніром, який буде проходити у нас у місті Караганда. Сильнішого турніру, який буде проходити у нас в місті Караганда. Одним із перших на ринг вийшли івано-франківці. Молодий спортсмен Руслан Андрійців дебютував у сутичці з литовцем. Попри важкий бій, нашому боксеру вдалося здобути переконливу перемогу. І дуже сильний, технічний біль. Більш технічніший, але я його взяв з силою духу на характер. Просто не стало фізичної підготовки. Дихалки. Не бігав кроси, не бігав. Не дуже так займався, знаєте. Тренувався, деколи пропускав. Думаю, що кожна пропущена тренувалка це вже чогось варте, типу забирає. Типу, як до перемоги, типу. Трошки тяжче добитися тої перемоги стає. Поєдинки триватимуть до 8 грудня. У майбутньому організатори планують внести турнір в офіційний календар змагань. Це дозволить спортсменам здобувати на ньому майстрів спорту. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.